Новий рік, нові сподівання. Кожен аналізує минуле та будує плани на майбутнє. Як притягнути у 2022-му успіх та вдачу, дізнавався наш Олександр Тущенко. Карантин, обмеження у спілкуванні, скасування мандрівок та втрата роботи – це 2021-й. 2022-й буде інший. Це рік змін, кажуть астрологи. Особливо успішним буде рік для таких знаків, як риби, близнюки та стрільці. У кар'єрі вони стрімко підуть вгору та насолоджуватимуться гармонійними стосунками з коханими. Пощастить і іншим знакам зодіаку, обіцяє астрологиня Тетяна Зоріна. В цю весну ісполняються всі мечти. Все, буквально все мечты, которые вы задумаете исполниться, это, правда, будет какое-то волшебное время. Осенью будет кризис, особенно ноябрь. Однак позитивні зміни чекають лише на тих, хто творить добро. І, за словами астролога, люди це відчувають, адже часто-густо до неї приходять із запитанням, як принести користь суспільству. Стоїть робити добро. Тобто буде такий цікавий аспект, який ми повинні, навіть не аспект, а взаємодія двох планет, який говорить про те, що у нас будут много благотворительных каких-то акций. Люди будут помогать друг другу. И вот если вы будете делать добро друг другу, то мир, мне кажется, станет лучше. У 2022 році краще попрощатись і зі старими речами у вашому домі. Це вже за феншуєм. Робимо уборку, желательно генеральну. І символічно я рекомендую 28 предметів вибросити і наступні 28 предметів поменять местами. То есть внутри нашего интерьера есть какие-то менее крупные, более крупные детали интерьера. И вот если мы переставляем эти 28 предметов, таким образом мы задаем тон, и мы таким образом даем сигнал нашему пространству, внешнему и внутреннему пространству, для того, чтобы было ясно, что я к переменам готова. А щоб посилити шанси на позитивні зміни в житті, каже Наталія, треба правильно розмістити ялинку. Вот в этом секторе нашей комнаты захотели бы поставить новогоднюю елку. Это было бы не очень хорошей идеей, потому что это юго-восточное направление, которое до 4 февраля поражено у нас неблагоприятной звездой, так называемой летящей звездой пятеркой, которая связана с проблемами, с болезнями, с препятствиями, с пробуксовками во всех сферах жизни. Зазвичай цей негатив люди можуть собі й надумати, каже психологиня Юлія Гуртова. Нереалізовані мрії та цілі, яких не досягли. Вони стають очевидними під кінець року. Починається самокопання, та робити цього не варто. Когда я не реализовал цель, вот смотреть прямо в прошлое, взгляд повернуть в прошлое, вот, и вот там, что плохо от этого, что не так, за что я себя корю, что не реализовался, почему не реализовался. Вот как будто бы вот прям физически стою и смотрю, и все себе проговариваю. Вот, потом говорю, я буду жить там или буду идти вперед. Да? И тогда взгляд разворачивается вперед, а что хочу, что там. А там же пусто еще, там же надо придумать, что будет там. Такі поради експертів, але в пересічних дніпрян вони не менш корисні. Більшість дніпрян вважає, що запорука успіху та щастя – дотримання традицій. Ми під ёлку ставимо ще совєтського Деда Мороза і Снігурочку. Як Новий рік зустрічеш, так і ви проведеш. Якщо тим же составом ми зустрічаємо і проведемо, таким же составом ми і зустрічимо 2023 рік. Головне, щоб ви всі були здорові і зібралися максимально всі. Поняття щастя та успіху у кожного своє. Та людина, яка задоволена своїм життям, зможе поділитися щастям з іншим. Мрійте, та нехай мрії здійснюються. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».